Вернуть Крым Украине могут только крымские татары, так считает военный эксперт Святослав Стыценко. Он уверен, что сейчас на полуострове очень мало патриотов-украинцев, и поэтому надежда только на коренной народ. Именно он, заявил эксперт, сможет обеспечить жизнедеятельность автономии после ее возвращения в состав Украины. Взяти територію – це мало що означає. Треба встановити там українську адміністрацію, проукраїнську адміністрацію і мати ті сили, які будуть готові забезпечити функціонування системи державного управління, місцевого самоврядування саме української. І спертися Україна може наразі там лише на кримських татар. Тому що, треба сказати, що українська патріотична складова в Криму дуже слабка на сьогодні, і більшість з тих, хто були дійсно патріотами, вони мусили виїхати через репресії, прогнозовані і ті, що відбувалися. Тому спиратися після звільнення Крима потрібно, і іншого способу нема, саме на кримських татар. Але для того їх потрібно підготувати, навчити, сформувати. Це і безпосередньо мають бути бойові підрозділи. Той самий окремий кримський батальйон, який, сподіваюсь, буде сформований.